Із всіх свят календарно-обрядового циклу різдвяні свята займають чи не найголовніше місце у родинному, громадському і релігійному житті українців. Ми знаходимо різні тлумачення щодо походження цих свят і їхніх назв. Є припущення, що колись давно цикл зимових свят, що пов'язані з зимовим сонцеворотом, називався бурмаліями. А Корочун, як свято, входив у цикл святкувань дня, що поступово збільшується. Ніч скорочується. Або від назви променів сонця, що входить з цього часу у земну кору. Анімістичним світоглядом наших пращурів були проникнуті всі свята календарної обрядовості. Люди вірили, що вся природа, жива і нежива, має душу, що своїми магічними діями вони можуть вплинути на природні і надприродні сили. Добрі – на добро собі, а лихі – відхилити. Вони вірили, що сонце у дні грудня і січня повертає на весну, і що народжені перші промені вигрівають землю. Це свято було народженням чудодійної сили, яка надає життєдайність природі, рослинам, тваринам, людині, водам і землі. Це свято було цілком хліборобське. Воно надихало людину вірити, надіятися у щасливий рік врожаю, приплоду худоби, здоров'я, добробуту та радісного життя. Пізніше, з прийняттям християнства, тема народженого сонця гармонійно зливалася з народженням Бога Сонця – Христа. Це винятково багате, веселе і радісне свято, яке потребувало також великої, ретельної підготовки. Розмальовували піч. Розмальовували. Цур, які калачі ти принесла? Так. Да. Потім везли калачі. Кутю варили. Колись варили все в печі. Ніяких більше. Варили кучка. Кучка. Да. Знаменитий наш узвар. Вечера не проходила без узвару, бо наше село з давніх давен славиться вирощуванням плодів. Яблуками, дружками, сливами. У давнину навіть день перед святою вечерею був вже святковим і називався Вілія. Старожили ще пам'ятають цю назву. Напередодні, пізно увечері, господиня випікала книщі. Садила у піч калачі, пісні пиріжки, а в хаті вже чисто прибрано, помито, долівка застелена. На вілію господарі вставали о 1-2 години ночі. Треба було набрати до східньої води, закласти у піч особливі дрова, тобто все приготовляли до готування святої вечері. І особливо Божої їжі, тобто куті. А розпалювалося в печі тільки живим вогнем, добуваючи його тертям деревини об деревину. А пізніше запалювали звичайним сірником. У цю ніч готувалися тільки пісні страви тому, що це був останній день Різдвяного посту, і за традицією він був суворим. Але за традиціями більш архаїчними, саме пісні страви мають бути набагато кутю тому, що стародавні слов'яни у цей вечір приносили Богові урожаю сонця безкровну жертву з усієї рослинності, яку людина вживала, бо сподівалася дати повний достаток на багату вечерю. Усе рослинне багатство. На вілію не можна було нікому й нікуди йти чи їхати з дому. Вся родина мала бути разом і, боронь Боже, сваритися. Господиня мусила всю роботу завершити до сходу сонця, а під час сходу мала встигнути виняти з печі вар, узвар та кутю і поставити на лавку. Thank you.
Це був святий вечір. Найкраща перша страва була куття. І 12 страв, як закон, обов'язково, щоб було 12 страв на святу вечерю 6 січня. І перед тим ще приносили у хату під стіл на дідух, клали гарбузник такий великий, як то зерня, щоб він цілий, і клали його під стіл, щоб він там простояв всю святу вечерю, і тоді з нього розрізали і мали насіння. І це насіння дуже було корисне, щоб його посадити навесні. І дерева плодові зав'язували околотом жита, перевісла такі, і обв'язували. О, потім, і якщо котре дерево не добре там роди, бере хазяїн топорик, йде до нього. І примовляє, там говорить якісь слова, і так злегка його стукає, що зрубає, як не той. Це такий був обичай. А я пам'ятаю, що в макітрі великі перед святим вечором зранку терли мак, великі макітрі, макогоном. І якщо не родить горіх, то я бігла, мала, я знаю, 9 років чи 10. Якщо не родить горіх, я йду стукаю, бо він торік не вродив. А на другий рік, як я постукаю макогон, помачаний мак, то має вродити так красно, як мак на макогоні. Ставили три калачі. На розносіч там і свічку тоді на святу вечерю також запалювали, якщо появлялася вже перша зірка. Господар байливо і любовно обходив худібку, все своє господарство, перевіряє, чи все у господарстві в належному порядку. Наступала урочиста хвилина, коли господар вносив до хати дідуха, великого житньо-пшеничного снопа, зібраного під час жнив, а також під пахвою ніс великий оберемок запашного зеленого сіна. Дідуха ставив на покуті, а сіно стелив під стіл на долівку і розкидав по хаті. Чому така шана дідухові? Тому що це був дух прадідів, дух святих, які поселялися у дідухові і перебували всі три свята – Різдво, Новий рік і Йордан. Господиня лагодила святу вечерю, діти виглядали у вікна, щоб не пропустити першої зорі. Вся родина в очікуванні. І коли наступала та свята мить, всі сідали за стіл. І починалося свято. Батько починав «Отче наш», казали на святу вечерю, і тоді починалось там. Вареники були з капустою, з картошкою, з вишнею чи з повідлом, хто як зумів зробити. Ну, що були, рибка обов'язково була у нас, як би сказати, в юшці, так якби підпалена. Да, рибка підпалена була, і вареники з картошкою, губи підпалені, гриби. Під скатерку обов'язково ставили сіно і по. Ти кажеш, що сніг ставили? Ну, кого я? Ставили. Таке підганяє на чисту силу. Тато брав ложку пшениці, три рази її підкидав до стелі і разом з тим проповідав, щоб водилася у господарстві худоба, щоб вівці котилися. Ти бачиш, ти сіл, солоне сіно, розкидали там горіх, якісь там копійочки чи не копійочки. І заставляли квокати. Діти заходили, квокати, очки водилися, цибля. У мене зараз вже внуки є, і я так своїх дітей привчаю, внуків, то вони так цього вечора чекають і квокають, а тоді каже, бабко, а скільки квочок є? Бо кажемо, що як, скільки ви нафокаєте, то будуть водитися квочки. Це їм теж цього дня вони дуже чекають. Коли повечеряли, брали цю вечерю, де ставили три калачі, обов'язково чи сорочку. Якщо за мужчину, допустимо, помирав мужчина, хотіли віддати, то ставили сорочку, тих три калачі і обов'язково куття там були, цукерки. І несли до своїх родичів, або дітям давали, щоб несли до своїх хресних батьків,
і відносили цю вечерю. А якщо жінка, то хустинку ставили, півшаночок, так як в нас говорять. Просто хустинку ставили. А я пам'ятаю, коли вже повечеряла сім'я, там вже ще почекали, може хто прийшов, разом повечеряли. І так ми чекаємо, що вже це була кінець цієї вечері, і тоді брали ці ложки, ставали на порозі і тарахали. Звідки пес загавкає, туди й вийде замір. І старша сестра потарахкала, така, у мене звідти. А я мала була, потарахкала, а в мене, каже, з усіх, в мене повно, мене тішилося це. Бо на святий вечір ми в більшості згадували за померлих, а на Різдво вже це таке радісне, веселе свято.